Нам пороблено. На сни. Мені потрібно якось вирватись, нас ведуть на страту. Чому померлі відповідають за зміну погоди? А вони напряму відповідають. Якби була ситуація, що хтось помер, я б це розтрактувала як віщий сон. Гриби сняться на війну. Інколи це навіть дуже чіткі фалічні символи. На новому місці, звичайно. Призанижені їхні вісті. Святий Самсон, покажи мені віщий сон. Це ж було вже. Та, але це тлумачення настільки давнє те, що воно по всьому світу фіксується. Коли я була дитиною, я теж часто літала. Сон не завжди А дорівнює Б, особливо стосовно того, що в тебе саме коїться в житті зараз. Скільки ти спиш, скільки ти не спиш, скільки ти випив. Привіт, я Анна Ніколаєва. Привіт, я Дар'я Анцебор. І сьогодні нам пороблено на сни. Дашо, я знаю, що ти захистила свою кандидатську дисертацію саме за цією темою. Так, це була фольклористична тема, і я сильно активно занурювалася у різні жанри, які пов'язані саме зі снами. Тобто це були і наративні, так би мовити, розумною мовою наукової, і не наративні. Тобто як історії про сни, які ми розповідаємо, що нам там наснилося, так і тлумачення, як ми це трактуємо, так і замовляння на сни, щоб замовити собі якийсь конкретний сон наснився, та особливо дівчата, які там дуже люблять ворожити на того ж Андрія. Ще мені дуже було цікаво покопатися в оцих навколих замовляннях, щоб сон не здійснився. Та? Типу, що ми робимо, щоб які ритуали ми проводимо, щоб, якщо ми думаємо, що сон не на добре, щоб ми його так ліквідували, і він точно не став реальністю. Ти знаєш, в мене є сон, який я бачу досить часто, особливо з початком Великої війни. Мені часто сниться, що я йду в колонії з євреями, навколо нацисти, і мені потрібно якось вирватися і втікти, тому що нас ведуть на страту. І я серед цих всіх євреїв теж єврейка. І мені потрібно вислизнути. Я знаходжу цей момент, вислизаю, забігаю в якийсь будинок. Це такий антураж Другої світової війни. Намагаюся залізти в шафу, сховатися під підлогу, ще кудись. І я завжди досить емоційно прокидаюся в оці моменти, і він повторюється кілька разів. Я не знаю, чому це сниться, чому моя підсвідомість, свідомість або щось несвідоме в мені, мій мозок перетравлює цю інформацію. Скоріше за все, я для себе, знаєш, який зробила висновок, що, напевно, я так багато дивлюся всього історичного матеріалу, читаю про війну, слухаю про війну, історію Другої світової війни, тому що нинішня наша ситуація, де опинилася Україна, вона для мене досить перегукується, багато паралелей між Другою світовою, нинішньою війною. Я думаю, що я навіть не зауважую, коли я щось читаю або дивлюся про війну чи якусь єврейську тему. І через те мені постійно зняться такі сни. Так, я думаю, насправді, що дуже багатьох зараз схожа історія, тому що особливо сни, які повторюються, оці тривожні сни, які повторюються, це дуже поширене явище, на жаль, зараз. А з іншого боку, це так наш мозок якраз і пробує цю проблему для себе розв'язати. Тобто інколи такого плану сни, мені здається, вони не потребують додаткової серйозної інтерпретації, тому що, скоріш за все, це дійсно страхи і переживання, і плюс дійсно твоя тематика, ти сама працюєш дуже багато саме з такими джерелами, стосовно Голокосту, зокрема. Мені здається, що зараз, в принципі, такий період, що ці всі паралелі дуже виринають. Але стосовно, наприклад, традиційних прикладів, дуже було поширеним тлумачення, що гриби сняться на війну. І взагалі, коли цього не чогось, і власне не тільки сняться, а коли в принципі вважається, що такий надурожай, і багато хто зараз згадує про те, що якраз теж в 21-му році був надурожай грибів, що їх було настільки багато, що просто не знали, що куди їх дівати. І багато хто потім, знаєш, типу, це ці прикмети, типова історія, коли потім, коли вже сталося, ти такий, а от ж так було. Ну і ти пробуєш знайти. Проводиш паралель, чи це дійсно? Так, що твій мозок старається знайти у ці паралельки і підтвердити, що щось було, що тобі підказувало, але ти просто не считав це правильно. І от з грибами це дуже показова історія. Зазвичай гриби, ну от взагалі надлишок, оця надмірність. Знаєш, коли надмірність чогось означає, що скоро буде десь щось буде бракувати.
От тому дуже цікаво подивитися, що ну гриби часто і сняться людям на от таке щось на війну, і власне їх надмірність. Це багато хто із часів теж є наративи про Другу світову. Багато хто теж це згадує, що такі були паралелі. Але я б хотіла в тебе запитати: я не можу знайти логіки в грибі і паралелі до війни. Тобто, як? От де гриб, а де війна? Ох, з грибами взагалі дуже все складно. Я тому свій телеграм-канал так і назвала. Гриби, гроби і дисертації, бо гриби – це такий дуже складний, я б сказала, концепт в традиційній культурі, тому що якщо почнеш в ньому ритися, є велика ймовірність, що ти докопаєшся мало не до там богів-громовежців чи там ще якихось таких дуже прадавніх міфів, які дійсно будуть пов'язані з із потойбіччям і з цією божественною силою. І мені здається, що взагалі в мене є така думка, що колись все-таки треба буде зібратися написати книжку суто про гриби. Але гриби можуть бути пов'язані як і навіть з назви. Ну дуже часто в українців назва є губи, і губи це теж не ну це про контексти теж сексуальні. І це теж про народження, стимулювання і так далі. Тому тут оце гриби зі смертю і з переродженням теж дуже пов'язані. І оця грибниця, яка теж, так, вони виринають за своєю якоюсь логікою, яка не піддається порівнянням з рослинами чи тваринами. І людство давно помітило, що це щось своє, тут якась своя історія, і вони живуть своїм окремим. Так. І плюс ще дійсно є паралелі з оцими богами, які відповідають, ну або божествами, які давайте так, божествами, які відповідають за плодючість, і вони теж оце через гриби. Інколи це навіть дуже чіткі фалічні символи. І тоді це асоціація саме з чоловіками буде, і чоловіки, які йдуть на війну. Це дуже, до речі, цікаво. Але це дійсно це такий приклад, знаєш, не прямих, а оцих дійсно міфологічних трактувань, які дуже глибокі, дуже давні, і ми не бачимо прямої такої якоїсь кореляції з ними, а вони є. Так само. Прикладом такого тлумачення, і мені здається, що можна от згадати про дощ і покійників, тому з тобою якби через контексти знаємо, і ми легко проводимо цю паралель, але ну, людині, яка не знайома з там антропологічним та етнографічним матеріалом, їй буде важче побачити, чому померлі відповідають за зміну погоди, а вони напряму відповідають. Тому що вони їй запрожають, відповідають, ну і погнали далі. Це все, що ми вже трошки в попередніх подкастах піднімали цю тему. Ви ж вже підписались, правда? Бо вам буде пороблено, якщо ви не підпишетесь. От там знизу, дивіться, є така класна кнопочка, на неї треба натиснути обов'язково. Тоді вам всі приходитимуть сповіщення вчасно, і ви не пропускатимете наші випуски. І так само з зубами. Та? Зуби, які сняться, які випадають. З кров'ю чи без крові. Це твої рідні, які помруть. Або кровні, або не кровні, або просто близькі. І дехто навіть умудрявся, інколи ти можеш записати, там, коли респонденти можуть сказати, навіть який саме, кутовий, дальній, верхній, нижній. Ну, інколи тобто, є додаткові трактування, що, наприклад, це по маминій лінії, це по татовій лінії, це по чоловіку, там, наприклад, дата. Ну, тобто там інколи навіть можна по розміщенню зуба зрозуміти, про кого йдеться, навіть дехто може аж до таких трактувань. Але зазвичай це просто так, з кров'ю, без крові, чи кришиться, чи не кришиться. І тут це таке, це тлумачення настільки давнє те, що воно, ну, воно по всьому світу фіксується. Тобто ми його фіксуємо у фінях, ми фіксуємо його у фактично по всій Європі, ми фіксуємо у всіх слов'ян. Ну, типу, це явно історія така дуже, дуже давно устаканена. І класно, ти знаєш, дуже класне порівняння і така асоціація. Зуби – це твій рід, це твої родичі, це така, як у зубів є певна структура і ієрархія, тут перший, тут другий, там корінний, там останній. І так само і в сім'ї є певна структура, є люди, які відповідають і стоять на тому ж місці. Тобто, наскільки глибока паралель, але мені здається, ніхто ніколи з людей, яким сняться зуби, і які десь колись почули від баби, від мами, від когось, що якщо зуб випадає, там, то це до смерті близького. Я навіть пам'ятаю, мені колись такий сон наснився, я була підлітком, ну, дуже давно. І в мене теж був страх, знаючи інформацію, що це до смерті когось, що хтось помре, ніхто не помер. Але в будь-якому випадку, якби десь якась була ситуація, що хтось помер, я б це
розтрактувала як віщий сон в своєму там підлітковому віці. Давай поговоримо і про віщі сни. Звідки вони беруться і що вони віщують? Які найпопулярніші сюжети? Ой, насправді, звідки беруться, тут дуже така складна історія, бо у тому, що ми запам'ятовуємо, як ми запам'ятовуємо, ми можемо покладатися тільки на наш мозок. А що наш мозок з нашою пам'яттю собі там витворили, ну, тут... Ну, тому звідки вони беруться? Вони беруться з якихось... Тут, мені здається, цікавіше дивитися не так. Концепт вищих снів, так, це сни, які начебто пізніше справдилися, або... І вони часто справджуються не отак прям тотожно, як вони наснилися, не ефектом дежавю, хоча це теж є. Але тут, знову ж таки, в момент дежавю вам ваш мозок може просто сказати, що у мене такий глюкан уже був. А чи вам воно реально снилося? Ну, тобто ми довіряємо пам'яті, яка, ну, таке сумнівне явище, якщо ми ще згадаємо контексти пам'яті з оцією false memories, да, коли дітям можуть навіювати, та не тільки дітям, можна навіювати спогади, яких насправді не існувало, твій мозок сам їх домалює, тому тут така історія. Треба бути... Так, це ж було вже. Та, але, знаєш, з віщими снами, коли це отакі трактування, наприклад, традиційні, то... Мені здається, що коли ти ростеш в цій культурі, так, ти от, стаєш продуктом сам оцієї культури і цих символів і образів, які тебе оточують, то абсолютно логічно, що твоя підсвідомість буде тобі, аналізуючи, так, якийсь матеріал в твоєму житті, твої якісь ситуації, вона буде тобі продукувати його схожим чином, ну, з цими образами, декодуючи таким, не декодуючи, навпаки, закодовуючи таким чином. І тут уже питання в тому, що якраз цікаво, що ти можеш не знати нічого про зуби чи про гриби умовно, там, чи про рибу, але воно тобі саме таким чином насниться. Оце для мене це найбільше цікаво, не те, що загадка, я не знаю, от оцей от феномен того, що мені, наприклад, снилися оці сни з зубами і з померлими, реально до того, як я дізналася всі ці тлумачення. Але в мене вони якраз справджувалися. Я якраз пам'ятала, що ставалося потім, і я потім вже коли дізнавалася, як це в народних сонниках та інтерпретується, то такий прикол. Типу, а в мене воно теж так інтерпретувалося, хоча я про це не знала. Ну, типу, навіть не інтерпретувалося, а ставалося. От. І я хотіла сказати, що з віщими снами історія така, що, по-перше, є дуже чіткі дні, коли вони типа сняться, наприклад, з четверга на п'ятницю. Це, я думаю, найбільш популярно. А, це. Або, наприклад, часто ж це сни, які на спеціальні, якісь, наприклад, на Різдво, або на Андрія, або, ну, замовлені сни, що ми, типа, спеціально так підготувалися, що, типа, все, цієї ночі нам насниться щось. На новому місці, звичайно. Присниженні хнівєсті. Та, і тут, до речі, класно дуже оцей викликальний текстик, да, що ми просимо, часто це, да, там, контексту, це, якщо російською брати його, то там матіця перевірніть, матіця – це сволок. Mm-hmm. Тобто просять, щоб сволок перевернувся, і тобто то пряма відсилка, що давайте мені по той біч організовуйте. І типу, ну, я просто коли почала копатися, що да, матіця, це реально, тобто просять буквально перегорнутися все вверх дригом для того, щоб показати. Ну, тому що це знову ж таки, це заклик і це запит на те, щоб дізнатися інформацію з майбутнього. Тобто, так. Але через сон, через підсвідоме. Ну, це так не називається в народній культурі, але, тобто, ти просиш сон, а сонце у нас ніч, пов'язане з духами, знову ж таки, іншим світом. Ну, і це взагалі мікросмерть по факту, та? Тобто в культурі це дійсно і вічний сон, який потім стає, а тут такий мікроісторія, та. Або не мікро, якщо у вас обмирання. Але це трошки окремо. А, і є ще штука з дуже часто замовляння саме от в Україні, які поширені. Це у нас святий Самсон, покажи мені віщий сон. А, Самсон і сон, очевидно, що це про просто Рима. Рима. Прикольно. Так. До речі, в сониках дуже часто це про Риму. От. І ще з Йосипом, хай святий Йосип, на все добре переноситься, якщо тобі щось погане наснилося, і ти така, типу, так, щоб цей сон, Йосип, забирай. А як же куди ніч, туди й сон? Так, це найпоширеніше, куди ніч, туди й сон, або сон виговорити на плоти, це, ну, на паркан, теж межова історія. І моє улюблене, особливо зараз, це дуже часто дівчата таке роблять, воду відкриваєш просто кран і виговорюєш сон.
на проточну воду, на проточну воду. О, яка це... класна трансформація. Воно просто пішло, ну, тобто так ти раніше просто мав його або на плоти, сухим плотам могли відправляти, наприклад, на Львівщині. Зазвичай це або просто на проточну воду могли розказувати, а тепер кран відкрив, дуже комфортно. Або подивитися у вікно, щоб теж зразу ж він пішов. Туди, так. В інший світ, за межу. Про віші сни, тобто, коли він збувається і його інтерпретація, як саме, ти кажеш, це непряма. Тобто, яка це непряма? От, який приклад розповсюдженого віщого сну ти можеш надати, найбільш такий популярний? Якщо чесно, коли я збирала, у мене там було 100 людей опитано, я таки робила топчик 10 найбільш поширених, навіть не те, що вищих снів, а оцих саме тлумачнів. Тлумачень, і там були серед тлумачень дуже популярними, звичайно, вода чиста чи брудна на хворобу, чи на зазвичай, да, чи на здоров'я. Літати, ця онірема була популярна в контексті того, що всі з дитинства пам'ятають літати, що це рости. Хоча часто літати – це просто суперпозитивний якийсь образ, тобто, що ти якоїсь такої свободи, легкості, ну, тобто, це гарний символ, і він і раніше сприймався так, і зараз просто ростішка зробив своє, якби реклама додала тут контекстів, і дітям часто дійсно сняться сни, що літають вони, і кажуть, що тобі таке сниться якраз поки ти ростеш, а вже з часом якраз... Ну це я чула в своєму дитинстві, коли ростішки не було. І дійсно, в сні, коли я була дитиною, я теж часто літала. Так. У мене теж це саме дитячі, які зараз дуже-дуже рідко, і ти там більше як плаваєш, мені здається. Мені ну, сниться, так. Не, або не якась... літати, а от саме, наче ти такий. Але ти знаєш, те саме, коли мені сниться, що я якось заходжу в воду, і вона мутна незрозуміла, мені стає страшно. Я така, так, я вже така тривожуся, ага, все буде добре, так, ковід тут не підступив, ще щось не сталося, так, краще якоїсь вітамінки батіка з'їсти, тому що, ну, дійсно, в тому є якийсь момент, знаєш, такого... Підсвідомості, знаєш підсвідомо, що може статися. Риба, до речі, дуже теж була поширеним і зараз лишається, особливо серед жінок. Риба часто сниться до вагітності, і багато жінок описують, що вона сниться спершу як просто плюсхід ти відчуваєш, а потім наросте. Ну, з вагітністю багато хто каже, що ти багатьом снилась риба. В контексті, що вона прям росла, як вагітність змінювалася, і типу плід ставав все більшим, да, дитинка розвивалася, так і та рибка все більше і більше. І потім там в кінці може сниться, що ти навіть витягнути не можеш, вона така величезна. А комусь снилася мишка, наприклад. Але це теж, тобто, бачиш, це стихії інші, да? Тобто, що мишка, яка до тебе теж приходить, як мишка з костяним, до речі, зубчиком, да? Забери зубка, мишка, зубчик оцей, да? Костяний, мені дай золотий. Так автентично українські історії виглядали замість фей зубних. Але ти знаєш, мені дуже цікаво, чому просять золотий зубчик? Це наскільки не естетично виглядає? Зараз це виглядає не естетично, а раніше... Ну, тобто, але раніше інших не було. Але діти, якщо діти просять замість молочного золотий, тобто вони в перспективі розуміють, що коли він стане дорослим і треба буде міняти зуби, то золотий – це найкращий варіант. Так, це так цікаво, до речі. І часто ж це на горище закидалося, що цей зубчик прямо так на горище закидається і вже і мишкам там, типу, віддається. А мишки, як оці зв'язок з пращурами теж, тому що вони мають, да, вони туди і сюди бігають, в той світ теж мають доступ. І от з рибами теж, це риби, багато хто із жінок, в принципі, вагітних теж це описує, що сама вагітність виглядає, наче перший раз, коли чуєш, як дитина рухається, що це теж схоже оце відчуття, як плюскоту рибки. Дехто це теж описує, напевно, це якось теж пов'язано. Ну, плюс дехто апелює до ну, контексту християнського, тому що ну, риба була символом Ісуса Христа, і що це якесь теж оце християнські контексти народження. Наклались, народження. І ще, окрім цих, Боже, з волоссям. Волосся, обрізаєш волосся на хворобу, це от теж був популярний дуже серед моїх респондентів. І лайно. До грошей! Так. Це теж дуже, дуже давній і по всьому світу поширений символ. Це якраз
ці екскременти, як насправді теж мітка, ну тому що пташечка, яка летіла, пташечка теж з вирію, ці всі контексти, вони все теж так чи інакше пов'язані. І оце от, я ж кажу, що є міфологічні аспекти, а є такі більше, я би сказала, ми можемо їх считати за принципами там або метафор, або за принципами навпаки оберненості. Наприклад, коли тобі сниться, що, ну умовно, сниться, що людина померла, а ми сприймаємо, що навпаки ця людина буде довго жити. Та, от таке, або весілля, значить, навпаки буде похорон. Да? Типу, от оці критичні типу, антитези. Ну так, коли ти в білій сукні, часто можна почути, що навпаки ти захворієш, там помреш, щось буде погане. Тому для дівчини омріяне весілля у сні – це навпаки негативно понятання. Так, тому що начебто, як коли за таким принципом дивимося, що начебто, коли ми опиняємося, ну, коли ми дивимося сон це типу викривлено, це ірреальність, це не реальний простір, а він якраз начебто як дзеркало, яке от, тобто все, що плюсиком, стає мінусиком там, типу, або навпаки, все, що мінусик там, стає плюсиком, ну, за такою логікою, що це все типу обернена реальність, за цією логікою дуже багато тлумачень існує таких от навпаки, що не зовсім все прямолінійно. І також є оце навпаки. Ну, а з іншого боку, є абсолютно прямі тлумачення, що типу сняться гроші, все окей, будуть тобі гроші. Тут типу залежить. Але зачекай, копійки це, по-моєму, не дуже, а купюри це, ну, добре. Так, бо копійки схожі на сльози. А от що ти, як кіт наплакав? Ну. І плюс ми копійки ж ну, ми віддаємо покійникам на той світ, щоб на переправу заплатити. І тому у цей момент теж грає свою роль, що якраз не паперові, що туди дають гроші, а все-таки копійки. От, тому це пов'язаний момент. Потім, окрім тотожності, є метафори, наприклад, рушники. Да? Рушник як символ дороги, то він так і от у цієї метафоричної дороги так і теж сприймається, що якщо сниться, ну, так, скатертина, рушник, то це... Дальня дорога тобі буде. Так, що ти от дивишся на... От за десь за таким принципом це все відбувається. Ти знаєш, мені ще дуже цікаво, я згадала одне таке тлумачення, яке теж популярне, дитина до дива. Угу. Причому дівчинка часто. Та. От дитина і диво. Я не можу зрозуміти, бо ти дивуєшся дитині? Часто кажуть, що це саме дівчинка може бути дива. Я ще такі бачила. І мені здається, тут все одно оце трошечки мовне іде компонента. До речі, тут цікаво дивитися, що, наприклад, сніг. Типу, або інколи це може бути подібність, наприклад, що щось таке дрібнесеньке, як там якийсь там, не знаю, горох, наприклад, це до сліз, та? Тому що він схожий, ну, типу, такий же дрібний. І отут, мені здається, диво і дитина, трошки дитя диво, можливо, це диво, це працює все-таки тут, от цим моментом мовним. Тобто інколи або такі, наприклад, гарною, мені здається, ідеєю, от я згадати про мене свого часу це дивувало, поки я не почала купати, що це означає, що хліб сниться до печалі, бо хліб печений, тобто печене сниться те, що пеклося. Пиріжки, оці хліби сняться, вважається, що до печалі, до чогось, ну, типу, що плакати пекти... будеш. Просто від слова того, що пекти, схоже на слово, ну, да, печаль, пекти. І... Ну, для мене воно не то, що схоже, але я... Печене, да. То, що печене, сниться, то до печалі. І це цікаво, то, що в інших, наприклад, мовах це вже така паралель не буде працювати, і вже цієї не зловиться зовсім такої, ну, такого тлумачення просто не буде. Тому в кожній, оце що і цікаво, що насправді кожна мова буде продукувати свої символи. І, напевно, в кожній мові і в культурах, носіях іншої мови, буде інше тлумачення снів, тому що там інша буде назва. Друзі, підписуйтесь на наш канал, допомагайте і підтримуйте нас на Патреоні. Також ми зробили банку Моно, в яку ви теж можете допомагати, щоб ми мали більше мотивації знімати класні випуски для вас і далі досліджувати нашу прекрасну українську культуру. Задонатили нам на наступні відео? Дякую, а тепер продовжуємо з цим. А так давай поговоримо про Фройда. Тому що, починаючи з мого підліткового віку, очевидно, мені хотілося заглибитися в тему снів, в тему психології. І я пам'ятаю, як в мене з'явилася книга Фройда «Тлумачення сновидінь».
І тоді я намагалася зрозуміти, прочитати. І ці всі сонники, які в масовій культурі у нас теж стали популярними. Коли ти захищала дисертацію і збирала матеріал, чи вже твої респонденти наводили якісь тлумачення саме вже по фройдівській інтерпретації і по цим сонникам, які з'явилися в масовій культурі, часто російських видань, які стали популярними, якихось газет і під впливом, в принципі, масової культури? Мені здається, навіть Міллера, да, дуже був популярний сонник Міллера. От, коли я от, пам'ятаю, в школі вчилась, теж, що всі дівчата так мали в сонники Міллера. Або дійсно там ті самі журнали клас могли друкувати десь там якісь тлумачення поширені, чи там всякі кули і так далі. Але звичайно, що воно потрошку впливає, але у нього настільки все прямо лінійно пов'язано зазвичай з еротичними компонентами, що в якийсь момент, ну, типу, всі, ну, все зводиться до одної теми. Банан – це інколи просто банан. От, тому це правда, що вони можуть, як би так сказати, мені здається, що старше покоління більше орієнтоване на якісь такі традиційні паралелі, та, і пошуки таких традиційних метаф, і вони знайомі з ними, можливо, краще через те, що більше знайомі з текстами там, традиційної культури. А молодь, звичайно, вже має більше впливів в інших, але при цьому ну, логіка трактувань все одно, типу, ти розумієш, що брудна вода навряд чи буде... До ну, чогось так, хорошого. Брудний, та. В принципі, не може означати хороший. З кров'ю, до речі, цікаво, тому що, звичайно, у Фройда зовсім інші конотації, але традиційно це ж, типу, вважається, що якщо ти поріжешся у вісні, наприклад, ну, якось кров бачиш, то це кровні родичі приїдуть в гості. Або якось з'являть. Ну, типу, якась новина буде про кровних родичів. І це достатньо така, я пам'ятаю, що якраз я про це дізналася теж від якоїсь вчительки зі школи, по-моєму, вчителька праці. Бо вона нам якраз це розповідала, що я тоді от вона розказала, що вона тоді порізалася і думала, що це до кровних родичів, а в той день зламала руку. І вона там тіло таке в неї прям... Тобто не співпало. Що вона так очікувала, що це буде щось цей, але зламала. Да, це вона, так, точно. Так вона нам пояснила, чого вона не може щось там нам шити сьогодні, бо вона зламала руку. Так, і типу, що вона очікувала, що буде інтерпретація основодіння одна. Но не зрослось, не вийшло. Так, але тут мені здається, що дуже цікаво дивитися, що та інколи ми очікуємо одних усталених, але сон не завжди А дорівнює Б. Сон, типу, часто треба розглядати з купою інших додаткових нюансів, і особливо стосовно того, що в тебе саме коїться в житті зараз. Скільки ти спиш, скільки ти не спиш, скільки ти випив. Що ти, які новини ти прочитав на ніч? Так, у мене дуже часто сниться, я прям реально, у мене дуже яскраві сни зараз часто сняться, але прикол в тому, що я просто прокидаюся така, ага, так, це було з серіалу того, це з цієї новини, тобто я просто розкладаю на молекули, звідки, так, це я з собакою, коли гуляла, я бачила схожу, ну, типу, я буквально... Розумію, що це просто мій мозок, я так називаю, полощиться. Ну так воно і є. Та? Типу, що поки ми спимо, наш мозок очищується, це все реально полощиться. Буквально всі клітинки відновлюються, зв'язки. І я тому. Я думаю, він просто перебирає, думаю, так, це мені не потрібно, це мені не потрібно. Так, він відфільтрував цю інформацію собі і на тому все. Тому мені здається, що це дуже прикольні от, спостерігати, самому розкручувати, а де, ну, типу, звідки воно в тебе взялося у вісні. І не шукати інтерпретацій в сонниках як авторських. Мені здається, що часто мені, до речі, писали теж люди про те, що ну, в цих от анкетах, коли я збирала, що сонники для них не працюють, у них є дійсно свої, от вони вже поспостерігали, наприклад, і в них виробилося свої розуміння. Наприклад, що змія укусить, це зовсім там для них, наприклад, це до новини якоїсь абсолютно нормальної, а не там те, що воно там зазвичай здається якась фігня. От сире м'ясо часто сниться на смерть, і це дуже старий символ, і його дуже намагалися ще в 1920-х роках. Катерина Грушевська, донька Михайла Грушевського, вона співпрацювала і розробила таку комісію, можна сказати, да, під її очолила, можна сказати, комісію, яка, власне, займалася вивченням традиційних інтерпретацій сновидінь. І разом з Василем Кравченком вони розробили питальник, розіслали його по світу, по Україні. В основному найбільше зібрано було по Житомирській і Хмельницькій областях нинішніх. І потім вони ці дані також пересилали, встигли частково пересилати до Лондонського королівського, зараз це королівський називається, антропологічний
фактично такий центр, інститут, який займався вивченням під дією якраз Фройда, і на той момент Юнга, так, оце почалися тоді ці віяння, і в антропології теж, як вони намагалися подивитися, як психологія з антропологією там співіснують, і у них от якраз, звичайно ж, зі снами, і оце от сире м'ясо, їх дуже цікавило, вони просили включити його, сире м'ясо, гора, ну тут очевидно, підйом на гору, спуск з гори. От, і там було ще кілька інтерпретацій таких дуже, ну, але от сире м'ясо це був прям топчик, який, будь ласка, обов'язково питайте всіх людей про сире м'ясо. От, і є книжка, яку випустила Тетяна Шевчук і Ірина Ставицька, українська усно-тлумачна традиція початку ХХ століття. І якраз фішка цієї книжки в тому, що от якраз оці всі оригінальні тлумачення, які вони збирали, вони всі тут зібрані. Наприклад, он, коли сниться дим, буде до чогось у світі диво. Коли сниться цукер, хліб або гриби, то буде прибуток. Бачиш, тут гриби на прибуток. А, ну і звичайно, коли дівчині сняться рушники чи подушки, то до сватів. О, прекрасно. Тому що прийде, не треба. Та. От, тому тут дуже цікаво поспостерігати. Я робила таку спробу, але я просто показувала, що так можна зробити в своєму дисертаційному дослідженні, що я пробувала знайти ті самі респондентів в тих самих селах, і попитати в них, а що у них, от за, наприклад, там моїм питальником, да, типу, що у них, і наскільки це збігається, чи не збігається з тим, що записували вони. Але в ідеалі треба було б замутити якусь таку серйозну експедицію, ну, щоб там опитати людей 20, ну, а не по одному, двох, трьох, ну, бо все-таки вибірка нерелевантна. От, але просто хотілося показати, що взагалі-то це можна розвивати до таких цікавих меж. І я, до речі, ще хотіла тебе спитати, а ти не ворожила сама на Андрія ніколи? Щоб тобі щось... Щоб мені снилося? Тобі щось не снилося. Це такий прикольний момент, коли почнеш розпитувати, і всі щось таке колись пробували замутити. Ну, напевно, ні. Щоб прям мені наснилося на Андрія, то ні. Але очевидно, що було, напевно... Ну, це якісь більше підліткові, вже як знаєш, міська культура, що я пам'ятаю, сужений, ряжений, прийди, розчіши мене, і розчіску треба було щітку покласти саме під подушку. Ага. Так, такого типу щось було, але як я не пам'ятаю, щоб що снилося, так, що коли ти розчішишся, покладеш саме щітку під подушку, то тобі має наснитися твій суджений. Угу. Прям. Коротше, не запам'ятала поки. Ні, поки що не запам'ятала. А ще, до речі, цікавий момент стосовно деяких снів. Я зараз теж пригадала, що деякі викликали сон саме на неділю, тому що всі решта днів якби паруються. Ну так от прям в замовлянні йдеться, що понеділок з вівторком, типу середа з четвером, п'ятниця, субота, а неділя одиниця, типу, і хто мене любить, хай присниться, наприклад. І на неділю часто з неділею дуже особливі такі є. От з четвергом на п'ятницю, да, що треба там особливо, якщо ти на новому місці, все, прям комбо. А з неділею там прикольна тема, що саме до 12-ї, якщо сон сниться якийсь, то часто він має здійснитися саме от до 12-го дня, до обіду. Якщо він до обіду не справдився, значить він вже зовсім не справдиться. І вважалося пустими сни на понеділок. Часто вважається, що понеділок дуже важкий день такий, або цей день знахарів, наприклад, да, в традиції він такий специфічно навантажений, і тому сни на понеділок вважалися такими, що точно нічого з них толку не буде. Unless, хіба якщо ви не народжені в понеділок. Часто, ну, от в який день ти народився, то вважали, що, ну, типа, це для тебе специфічний день, і він, відповідно, притягає особливі якісь сни для тебе. Але мені важко зрозуміти, як люди колись, не маючи вдома календарів, знали, в який день вони саме народилися. Він теж цього, до речі, не знаю. Але от таке зустрічало. Ну, наскільки. Ну, можливо, все одно ти пам'ятаєш, що це був третій день. Ну, можливо, третій день. Хто пам'ятає? Але дивися, наприклад, якщо велика традиційна українська сім'я, 10 дітей. Хтось з них там в понеділок народився. Статистично, може бути. Але іще дуже класна тема про базарні дні. Мені дуже це подобається, бо в різних селах базарні дні в різні дні. І тому в одному селі, наприклад, п'ятниця – базарний день, значить сни, які на п'ятницю сняться, вони порожні, бо їх, типу, баби рознесуть на, там, на базарі, на покришки, кажуть, рознесуть. Да, типу, от на Полтавщині, там, де я записувала себе в Устивиці, то там була прямо ця фраза, що на покришки розберуть. Ну, тобто, вони, да, він порожній, бо він базарний. Але, наприклад, в сусідньому селі це середа, відповідно, там буде середа, значить, порожнім днем. І це дуже цікаво, що локальні традиції
вони там випрацьовуючи свої додаткові інтерпретації стосовно того. Тобто не вистачає просто говорити про там український контекст, бо кожне село може вже мати свої якісь такі плюшечки. Це прикольно. Це класно. Тому діліться тими снами, які вам снилися. Поділіться, чи нас не снилися і бачили ви віщі сни, як вони збувалися, коли. Поділіться своїми спостереженнями, тим, що передали вам ваші бабусі і ваші батьки. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Розкажіть, до чого вам сниться лайно. Це дуже важливе питання. І чи розбагатіли ви після цього? Так, бо багатьом у нас сниться до зарплати, якщо що, заспойлерю вам. І обов'язково поділіться тим, що ви хотіли почути у наступних наших подкастах.